Наступний сюжет для тих, хто любить музику поважче. Без перебільшення мова піде про гучне повернення. Метал-гурт «Sail Only» після 5 років активної діяльності востаннє виходив на сцену у вересні 2016 року. До того випустили 3 міні-альбоми та 3 сингли, виступали на великих українських музичних фестивалях та їздили у тури. Фанати їх не забули, але записали у втрачені колишні. Але зарано, наприкінці 19-го, «Sail Only» таки дивує. Випускає новий сингл «Палай» і відео на нього. А у січні 20-го презентують новий міні-диск. Журналісти культурного меню першими завітали до відроджених на репетицію. Отже, і ви першими почуєте приголомшливу правду про живучість металу. «Sail Only» – дніпровський метал-гурт. Народився у 2011 році і досить стрімко дістав популярності в українському рок-андеграунді. Але у 16-му музиканти і самі пішли в підпілля. 3 роки гурт не проявляв ознак життя, а наприкінці 19-го несподівано видав новий матеріал. Кожен своє, ми якось так погасли трошки. Ні, ну насправді ми все ж таки щось робили, ми записували той самий альбом, наприклад, демо-записи, слухали, як вони звучать, як вони будуть звучати надалі, носили корективи. Є деякі пісні, які не потрапили до альбому, тому що ми вважали, що вони не дуже якісні. Ми готові, ми підзбирали наші сили, ми зробили деякі нові кроки, ми зробили якісніший матеріал і будемо переглядати, як будуть реагувати люди на те, що ми зараз робимо. І вносити так само корективи, я думаю, і змінювати наш матеріал надалі, щоб людям було цікаво, так скажемо, актуально його слухати. Я надіюся на те, що новою нашою епішкою ми заполучимо нових слухачів. Нас багато людей не знало, ті, хто нас знали, напевно, може вже таку музику не слухають. «Палай» – так називається новий EP-альбом і перша пісня, яка нагадала фанатам про «Sail Only». Вона має символічне значення для самих музикантів. І саме на неї відзняли кліп. Наше серце палає до всього, що є навкруги, до музики, до якоїсь активності соціальної. Тобто рух, палання, серцебиття. Не все зовсім так, бо у нас не було чорти скільки. І тут ми такі наморщили лоб і взяли і таки повернулися. Тому для мене ця пісня саме про це. Ну, бачиш, яка багатогранна пісня, кожен в ній щось своє знайшов. Як завжди, кожна далірка, вона може розглядатися. Може, для Льоші ця пісня взагалі про костер. Палай. Про костер. Це була така наша перша нормальна зйомка кліпу. І оці всі фактори, холод, коли я несу фаєр і дує вітер, і мені цей фаєр просто піджигає всю харю, я йду, думаю, боже, як боляче, боже, як круто, я знімаю кліп, господи. Ми так довго цього прагнули, 8 років ми намагалися зняти кліп. Ти знає, він не знав, але хто не знає, хто
Музиканти прагнуть бути сучасними, тому не цураються експериментів і працюють над власним матеріалом. Я поприбирав деякі тарілки, там сплешики, всякі ці штуки із простивих, тому що я зараз слухаю, як я робив тоді партії, думаю, на що воно треба. Ну, якось вони більш виважені, як на мене, стали більш в касу до цієї музики. Не те, щоб це кардинально, можливо, ніхто цього не помітить, але от я, оскільки я граю, то я вважаю, що вони краще стали. Ми все ж таки такої більш старої закалки, і ми були б раді, якби в нас виходило щось таке більш нове, більш мейнстрімне навіть. Хоч хтось каже, що це погано, але ну, не знаю, ми так не вважаємо. У нас раніше було якби фігачило, а тут у нас є пісня «Вітер», яка така, знаєш, і для дівчаток, і для хлопців, які таке щось поспокійніше, таке щось ліричне послухати. Знаєш, як кажуть, така для радіо, напевно, там гарно співає Віталічка. Я там кричу буквально одну строчечку моїх ригальок, щоб ухо не різати. Проїдемося з презентацією пішки, а далі вже, ну, напевно, у нас є ті пісні, які не ввійшли в цю пішку, ми хочемо їх доробити, переробити, і це вже буде наступний наш матеріал. Будемо працювати, робити, творити. Хочеться, особливо мені, тому що в нього є бакенбарди, в нього відверто, у Стасіка теж є якась група, а я сижу вдома з котом, працюю в тату-студії і все. Козочки вверх із нами разом. Презентувати альбом «Sale Only» буде за своєю звичкою у міні-турі. Отже, зустрічайте їх 22 лютого в Кривому Розі, 29-го у Харкові і 1 березня у Києві.